Нині на хмельницьких ринках ранні овочі та зелень – лідери продаж. Найпопулярніші – огірки, помідори, капуста та редис. Помідори, огурчики беремо, понемножку беремо, капуста пекінська. Ну вот, все это берем, а как же? Любим редиску, лук, и огурчики, и помидоры, все покупаем. Я вымачиваю, даже детки едят. Ну я вымачиваю в нескольких водичках, но я так себе, может, внушаю, чтобы нитраты немножко вышли. Вот так, огурцы или там капустку свежую, если берем, редисочку, лук, ну все, в принципе, кроме помидор. Медики переконані, так звані народні методи боротьби із нітратами не надто ефективні. Попадая в організм нітрати, вони ще не так страшні, як в те, що вони перетворюються в організмі. Під воздействием нашої мікрофлори, яка є в толстому кишечнику, вони перетворюються в нітрити. А ті, в свою чергу, проходять ще ряд хімічних преобразувань і перетворюються в канцерогенні нітрозосоєднення. Та яким страшним би не виглядав букет хвороб від нітратів, убезпечити свій організм від їх вживання можна. І для цього не обов'язково повністю відмовлятися від ранніх овочів, бо нітрати небезпечні лише у надмірних кількостях. Тож ми вирішили перевірити вміст небезпечних речовин у спеціальній лабораторії. Досліджували нині редис та огірок. Для редиски норма 1200 мг на кілограм. Зараз побачимо, що в нас вийде фактично. Бачите, воно взагалі вже стало прозоре. Тож вже за хвилину маємо результат. Наша редиска безпечна. Такі ж маніпуляції проводимо із огірком. У ньому теж рівень нітратів не перевищує норму. Щоправда, повністю дослідити овочі можна лише у таких спеціальних лабораторіях. Так би мовити, на око їх безпечність не визначити. Дослідження проводиться кожен день, відбирається тільки з партії продукції, яка заїхала, наприклад, автомашина, автомобіль, перевіряється вантаж. Оглядається, відбирається проба, яка досліджується в лабораторії. Кінцевий результат видали експертний висновок. Покупці мають право і повинні вимагати від продавців експертні висновки лабораторії. Тетяна Присикар, Володимир Сеприкін та Юрій Чорний для інформаційного випуску.